2 вересня в Дрогобичі побував новопризначений Надзвичайний і Повноважний Посол США в Україні Джеффрі Пайєтт. Він взяв участь в церемонії надання гранту Посольського фонду США із збереження культурної спадщини для церкви Святого Юра. Поважного гостя традиційно зустріли з хлібом та сіллю, після чого один з найвідоміших в Україні художників-реставраторів Лев Скоп провів для пана Джеффрі короткий екскурс історії перлини дрогобицького сакрального мистецтва церкви Святого Юра, яка нещодавно внесена в історичну спадщину ЮНЕСКО. Тобто це енциклопедія дерев'яної майстерності того часу. Вона, це церква номер 1 в Україні. Збудував її відомий архітектор Григорій Теслі з Дрогобича. І, власне, вона всіх вражає довершеністю своїх форм, пластичністю, гармонійністю. А особливо цінна вона своїм внутрішнім убранством. I read in my materials that the church had also been relocated. Церква в 15 столітті збудована, але вона була вдвічі менша. Остаточного вигляду вона перебудовувалася. And all of the timbers are all original. А все дерево це оригінальне дерево? Так, дерево це хвойні породи наших карпатських лісів. The image of the saint after who the church is named. Okay. І тут є якраз сцена, як стратили Юрія Змієгорця. Стратили. Is the execution of George. Дрогобича, то вежа, дзвіниця, замок стародавній. І люди, які були в церкві, так, були як вдома, як і світ. The parishioners felt in the church like they at home because they saw very familiar sights painted. Бог серед нас, якби. Тут. And I saw there's another dragon. Але ще одна дуже цікава сцена, друга знизу і друга справа. Святий Лука. І там намальована ідеальна майстерня Дрогобицького іконописця, як автопортрет. Майстерня. Так. І тут хлопчик розтирає фарби. Всі баночки, мольберт, все. Це документ просто, як ми кажемо. І хочу сказати, що всі ці композиції, так, це була творча знахідка ілюстрації до літургії. І хочу сказати, що тоді були дуже грамотні, кожен художник і священник, це були дуже інтелектуальні. Щоб зробити таку богословську програму, про це писали багато людей, мусить бути дуже великий інтелектуальний рівень. Завжди йде дискусія, люди були чому грамотні, навіть роз'яснювали. Бейрут, то є Єгипет. Єгипет – велике місто. Egypt is a big country. So you have the depiction, the legend for the map. Мойсей жезлом море червною розідніл жидам. Short description of what Moses did. Прошу дивитися. Мойсей веде себе. Sort of dividing the sea so that the Jews could pass. І тут ми бачимо все, львівські дороги. That's Lviv roads, Lviv region roads. Ну, але це, як ви зрозуміли, це карта і позначення. But again, it's actually a legend, map's legend. But basically everything matches. Але канон свій. Не грецький, не російський. The Bible, but it's very original. So this was all, these are all the original works. Дрогобич – перше місто після Києва, яке Джеффрі Пайєтт офіційно відвідав після прибуття в Україну в якості посла. І він був приємно здивований величчю нашої церкви та мистецькою цінністю фресок, які знаходяться всередині храму. Після цього відбулося підписання документів щодо надання гранту та короткий брифінг для журналістів. Про допомогу у реставрації пам'ятки сакральної архітектури 15-17 століття церкви Святого Юра відгукнувся Посольський фонд Сполучених Штатів Америки із збереження культурної спадщини. І, власне, сьогодні із своїм першим офіційним візитом на наших теренах перебуває
Надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джеффрі Пайєтт. I had heard about the wooden churches and the UNESCO recognition when I was in Washington, D.C. Ще коли я був у Вашингтоні, в Сполучених Штатах, я чув про дерев'яні церкви України і про те, що одна з них включена в фонд культурної спадщини ЮНЕСКО. But visiting the St. George's Church today and seeing this extraordinary treasure of Ukrainian culture gives me a whole new understanding of how important this initiative is. Але особисте відвідання церкви Святого Юра і побачивши на власні очі цю справжню перлину українського мистецтва, дає мені зовсім інше розуміння, набагато глибше усього багатства української культури. I'm very grateful for the opportunity this morning to see the church and to understand some of the extraordinary history that's represented here and to appreciate the extremely important example that this represents of Ukraine's distinct and important cultural heritage. Отже, я знову дуже вдячний за можливість оглянути церкву сьогодні, зрозуміти деякі важливі сторінки української історії завдяки цьому і побачити реальне свідчення усього багатства і унікальності української культурної традиції. And the grant which we are signing today is a small contribution which the United States government makes to recognizing, celebrating, and preserving that cultural distinct identity. І той скромний грант, який надає сьогодні американський уряд, це внесок наш і вираз нашої поваги до цієї пам'ятки і надання можливості її зберегти і передавати наступним поколінням. And one of the things that has most impressed me in that month is the depth, the vibrancy, and the importance of Ukrainian cultural identity. And that is something that I am personally committed to seeking to reinforce throughout my tenure in Kyiv. І одне з найбільших вражень за цей місяць моєї роботи для мене – це якраз враження від глибини, багатства, унікальності української культурної ідентичності, української культурної традиції. І це те, що я буду вивчати і підкреслювати, наголошувати протягом усієї своєї роботи тут в якості посла. So I can promise you this is just a first visit to Дрогобич for myself. Так що можу вам пообіцяти, що це лише перший з моїх візитів в Дрогобич. Серед кількох заявок саме Дрогобицька виграла грант. I think this year we had about 90 worldwide, if I'm remembering correctly, Eric. But the important thing, as I emphasized, we have had a series of these ambassadors' grants all over Ukraine. We've had projects in Crimea, we've had important projects in Kyiv, including at St. Sophia's, and projects for the preservation of the papers of Taras Shevchenko. Наскільки я знаю, цього року було близько 90 таких заявок. Я хочу ще підкреслити, що Україна і попередні роки також вигравала такі гранти, і ми маємо дуже цікаві проекти виконані в Криму, ми маємо проекти виконані в Києві, по реставрації. Пана посла двоє дітей родилося у різних країнах світу під час його дипломатичної місії. Чи планує сімейство Пайєттів народити одну дитину в Україні? I think you'd have to ask that question to my wife. Мабуть, краще це питання моїй дружині задавати. Дякую. Дерев'яної архітектури, тобто всі технології, які тоді були у цій галузі, так би мовити, використані. Без єдиного цвяха збудована, застосоване золоте січення. Тобто церква справді вражає як архітектурно, як споруда архітектурна. Але її найбільше ще, можливо, навіть одна така унікальність – це її внутрішній інтер'єр, розписаний
повністю від підлоги до, ну, скажімо, тільки підлога не розписана, всі стіни і навіть склепіння, значить, куполів бань. Ось, і, ну, я хочу сказати, що